17 на годиннику. Новини на телеканалі «Миколаїв». Студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. Сьогодні на території Миколаївської дистанції сигналізації та зв'язку відкрили меморіальну дошку учаснику АТО. Військовослужбовець 57-ї окремої мотопіхотної бригади Олександр Ярков загинув у 2014 році на сході України під час виконання бойового завдання. Олександр Ярков пішов захищати Україну у 2014-му добровольцем. До війська попросився замість свого сина. Про це розповіла Наталя, дружина загиблого. Жінка й досі зі сльозами згадує про свого чоловіка, тому спілкуватися на камеру просто не змогла. У грудні того ж 2014-го її Олександр загинув під час виконання бойового завдання в районі села Луганське Артемівського району Донецької області. Тоді йому було 42 роки. Без батька залишилась 13-річна донька та 23-річний син, який зараз теж служить на сході. Колеги згадують, для них було несподіванкою, що Олександр пішов на передову. Взагалі це було для всіх в то время большой тайны. Только когда уже его забрали, то тогда уже знали, що він пішов. Колега по роботі Віктор Бузнік працював з ним в одному підрозділі. Про те, що Олександр збирається в АТО, не знав, а його смерть Віктора просто приголомшила. Дуже жалко, що так відбувалося, що така неспокійна ситуація у нас в країні, к сожалению. І це було його долгом. І от сьогодні, як дань пам'яті, відкрили меморіальну доску в нашій дистанції, от, як пам'ять об этом человеке. У Миколаївському відділенні «Укрзалізниці» Олександра Яркова знали понад 15 років. Кажуть, він завжди був доброю та відповідальною людиною. Я лично був знаком ще в дальніх 97-го року, коли він прийшов працювати електромеханіком на станцію Явкіна. Потім він довгий час працював в депо, в локомотивному. А уже в 13-му году, коли я вже став начальником дистанції, я його лично приймав і був дуже рад бачити його. Потому что знал его как хорошего товарища, как хорошего специалиста с большой буквы. Ни в чем мне никогда никому не отказывал, ни в помощи, ни в совете. Только вы сами понимаете, что даже в такой ситуации он пошел служить, чтобы нам было получше. На відкритті меморіальної дошки зібралося кілька десятків людей – друзі, колеги, рідні. Пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання та проспівали гімн України. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Один український військовослужбовець загинув, четверо поранені. Такі наслідки минулої доби в зоні проведення АТО. Загалом російсько-окупаційні війська 20 разів прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Ворог і надалі провокує на відкриття вогню у відповідь та застосовує заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник застосував 122-мм артилерію, міномети різних калібрів, озброєння БМП по наших опорних пунктах поблизу Троїцького. З мінометів калібру 82 мм окупанти вели вогонь біля Кримського, Новоолександрівки і Катеринівки. З гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї загарбники обстрілювали оборонців Луганського, Залізного та Новолуганського, а захисників Майорська і зенітної установки. І до подій місцевих. Сьогодні голова обласної адміністрації Олексій Савченко понад півтори години публічно звітував перед громадою. Щоправда, місце для звіту обрали малий зал ОДА, який розрахований щонайбільше на 50 осіб. Тому присутні реєстрували заздалегідь. І не всі потрапили усередину. Який звіт підготував миколаївський губернатор? Дивіться далі. Сьогодні в обласній державній адміністрації аншлаг. Попри обідню перерву, люди поспішають до губернатора. Анонсований час заходу – 12-та година. Попередньо – обов'язкова регістрація. Серед присутніх – народні депутати, начальник управлінь, керівники вишів, представники громадськості. Їх за прізвищами перевіряють у списках. Втім, не всі могли почути публічний звіт голови адміністрації. Конечно, сами наищерищи. Но... У нас не запускают на ваш звит. Алексей Юрьевич, мы как бедные родственники в углу постоим. Алексей Юрьевич, разрешите, пожалуйста, этот вопрос. Все, да? Ну все. Класс. Браво! Вот такая облгосадминистрация.
Додатково переліки представників засобів масової інформації. Хоча формат звіту губернатора не передбачав питань журналістів. Про це попередили представники прес-служби. Згідно з законодавством, регламент публічного звіту передбачає можливість виникнення запитань від присутніх, в тому числі і медійників. Доброго дня, прошу сідати. Розпочав свій звіт Олексій Савченко зі звернення до політичних сил. Не треба залишати сором в хаті. Взагалі сорому не повинно бути. Треба навпаки відмовитись від політичних рухів, перестати готуватися до виборів. По тому цифри та статистика: до бюджету області у 2017 році надійшло понад 5 мільярдів гривень. Це був непростий рік. Непростий рік. Чому? Тому що багато закладів освіти, закладів охорони здоров'я, закладів культури, дорожня інфраструктура. Вона нам залишилась спадщину. І сьогодні казати про те, що я і моя команда зробили свідомо все, що сьогодні не працює, це невірно, недостовірно. Ознайомитись зі звітом губернатора можна на сайті уряду, а вже наступного тижня для миколаївських ЗМІ та громадськості проведуть відкриту велику прес-конференцію. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Привести у відповідність регуляторні акти і дати працювати бізнесу на місцях – це головні пункти звернення миколаївських підприємців до президента та прем'єр-міністра України. Документ підписали представники 4 громадських рад. Це перше подібне звернення в Україні. Підприємці просять лише одного, аби органи влади на місцях не перешкоджали їм розвивати свій бізнес, щоб реформування регуляторної сфери розпочалось і в регіонах. Бізнес в регіонах не відчуває конкретних змінень. І так як ми люди достатньо давно працюємо тут і представляємо різний бізнес, ми говорили, що діло в тому, що яка б політика государства не проводилась, якщо в результаті її не відчуває конкретно кожен підприємець в Україні, то ми будемо говорити, що вона неефективна. Для цього, за словами самих бізнесменів, потрібен постійний діалог між владою та підприємцями. На сьогодні реформування в регуляторній сфері – це копітка робота зі зміни тисяч регуляторних актів, яку державні органи влади фактично не виконують. Вважаю, що якраз міністерства повинні показувати бізнесу чіткий примір виконання законів, тому що від бізнесу требувати, що ви ж будьте законопослушні, все робите, як потрібно, всі готові. Самі при этом не готові виконувати навіть свої повноваження. Ситуація з ускладненням оформлення пакетів документів для ведення бізнесу, на думку підприємців, відлякує внутрішнього інвестора. Тоді як в інших країнах саме він відіграє важливу роль в розвитку економіки. Миколаїв, Україна, в тому числі, сьогодні крайне непривлекательний для ведення бізнесу. Інвестиційний клімат у нас негативний. По цій причині внутрішній інвестор не хоче участвувати в фінансуванні підприємництва. Свою роль відіграло і висловлення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо перевірок бізнесу без будь-яких обмежень. Це говорить про несистемності державної політики. Тобто, коли ми приймаємо хороші якісь рішення, теж ми бізнес убеждаємо, і тут ми створюємо проблемні якісь. Ну, тобто, прийшов хтось, уговорила ця служба, вони це намагаються приймати. Тобто, ну, не буває так. Везде, во всіх странах, яких ми во многих странах це изучали, розвиття бізнесу – це національна ідея. Это классический пример ведомственного лоббизма, то есть когда служба, которая в показателе работы которой является как бы борьба с безработицей, ну как будем бороться? Ну вот будем проверять. То создайте есть условия, чтобы больше создавалось бизнеса, о чем мы говорим. Тогда вместо того, чтобы стимулировать экономику, создавать факторы, которые позволяли бы проще открывать рабочие места. Звернення підписали. Його буде надіслано на адміністрацію президента України та Кабінету міністрів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сніг та хуртовина. На Миколаївщину знову насувається негода. Відзавтра очікується суттєве погіршення погодних умов. На дорогах утворяться перемети та ожеледиця. Про це повідомляють в Українському гідрометеоцентрі. Найближчі 3 доби на території Миколаївської області температура повітря коливатиметься від -7 до +3 градусів за Цельсієм. Можливі опади у вигляді снігу. Пориви вітру сягатимуть 14 метрів на секунду. У зв'язку з ускладненням погодних умов служба автомобільних доріг у Миколаївській області закликає водіїв утриматися від дальніх подорожей та перевіряти перед виїздом технічний стан автомобілів. Під час панування негоди можливі введення обмежень у русі для забезпечення оперативної роботи снігоприбиральної техніки на автодорогах загального користування.
Що ж, на цей час це були всі новини. Оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини. Дивіться о 19:00, тоді і побачимось.